На Сумщині волонтерський штаб «Українська команда» продовжує системну підтримку населення у прикордонних територіальних громадах. На цей раз гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів отримала Миколаївська громада. Ця ініціатива є однією із багатьох проєктів української команди з метою підтримки малозабезпечених громадян під час війни. Волонтерський штаб «Українська команда» щоденно отримує запити різного роду від територіальних громад Сумщини. І це не лише речі, одежа чи продукти харчування, це, власне, ближче до зими вже і питання по генераторам, питання по речам, які забезпечать стабільне проходження зимового періоду. Тому ми, власне, допомагаємо постійно громадам, тим більше тим громадам, які знаходяться під обстрілами, громади на прикордонні. І сьогодні ми привезли допомогу в Миколаївську громаду. До кінця цього місяця ми плануємо ще в Білопілля допомогти, в Юнаківську громаду. Тобто ця допомога є постійною. І, власне, я дякую людям за їх ініціативність, я дякую людям за те, що вони цей складний період часу для всієї Сумщини, для всієї України залишаються і на своїх місцях, залишаються в своїх домівках і різним способом, але наближають перемогу, яка однозначно буде. За весь час повномасштабного вторгнення понад 200 тисяч військових та цивільних по всій країні отримали допомогу від української команди, загальна вартість якої становить 250 мільйонів гривень. Для підтримки вразливих верств населення, за словами волонтерів, залучені усі можливі ресурси та налагоджена співпраця з міжнародними партнерами. У всій нації, у всього народу зараз одна місія. Ті, хто можуть, захищають країну на фронті, хто допомагає в тилу або в територіальній обороні, або займається волонтерською діяльністю. Зараз якраз волонтерський штаб української команди черговий раз на нашу рідну прикордонну Сумщину направив благодійну допомогу у вигляді продуктових наборів, інших речей, які мають допомогти мешканцям прикордонних громад. Миколаївська громада теж, так би мовити, неподалік від кордону, триматися, тримати опір, триматися у всіх складних умовах. Тому максимальна допомога прикордонній Сумщині – це дуже важливо, на мій погляд. Особливо зараз, коли, скажімо так, приймаються дуже такі непрості рішення. От я маю на увазі, якщо ще буде прийнято рішення і заберуть відрахування від зарплат військових, які йшли на, скажімо, бюджети місцевих громад, а вони ж утримували тих же військових, то це ще ускладнить життя нашої прикордонної Сумщини. Хоч і Міністерство реінтеграції 28 листопада вилучило Миколаївську ОТГ Сумського району з переліку громад, де тривають бойові дії, небезпека через близьке сусідство з ворогом нікуди не зникла, говорять місцеві. Живе громада тяжко, тому що ми знаходимося безпосередньо на кордоні, наші границя ОТГ якраз підходить до кордонів Російської Федерації. Тому і обстріли щоденні, і ті села, які знаходяться ближче до кордону, взагалі туди важко проїхати. Та і сама доставка затрудняється, тому що саме по собі люди бояться туди їхати. Навіть от ми доставляли там якісь продуктові пакети, набори, і теж ж їдеш, і це все з ризиком, тому що і дрони ворожі літають постійно. Тому допомагати ми стараємося, тому що люди, можна сказати, не покинуті, але в такому тяжкому стані знаходяться, особливо ті території, там Яструбене, там до Кондратівки, те, що Хотінська, Кровне хоч і трошки далі, але постійно через Кровне і снаряди летять, і все, що завгодно.
попри наявну небезпеку, у приміщенні сільського клубу часто збираються місцеві жителі і по мірі своїх можливостей стараються допомагати нашим військовим. За власний кошт закуповують матеріали і плетуть маскувальні сітки. Збирають кошти, продукти харчування, які спрямовують на допомогу Збройним силам України. Ми працюємо із самих перших днів війни. Працюємо для наших хлопців, для наших військових. Вже на сьогоднішній день ми зв'язали 105-ту сітку. Допомагаємо, як можемо, з самих перших днів. Спрямовується і на Бахмут, і Донецький напрямок, і Запоріжжя. Куди потрібно, телефонують, відправляємо усім. Попри усі труднощі, які українській державі доводиться сьогодні долати, вражає згуртованість, патріотизм та небайдужість українців. Важко переоцінити роль волонтерської діяльності в умовах, коли на нашу землю прийшла війна. Тому українська команда і надалі планує розширення ініціатив задля своєчасної та ефективної підтримки тих, хто її потребує.